електрикою проблеми, тому що виключають і буває дуже надовго. А ні води нема, ну тепло, ладно, ми топимо печку, а так то взагалі ніч, темно стає і дуже швидко в домі темно, і дитина взагалі в ужасі. Усе недавно на 15 годин виключали, на наступний день 13 годин не було світла. Ну це ж взагалі. Це жителька села Біленьке пані Тетяна. Жінка каже, під час тривалих відключень електропостачання перебувають вдома із свічками та павербанком. За словами Тетяни, у Біленьківській громаді функціонує три пункти незламності, але ними не користуються. Найближчі до центру та її будинку зачинений. Ні, не бачила. Кажуть, що в садочку, а щоб працював, не бачила, чесно, не знаю. Ну теж туди, ну як іти туди. Поки дійдеш від нас туди, по ночі темно, в селі світла немає, дороги не видно, тебе ніхто не бачить. Їдуть на машині і все, ну страшно ходити ночі. Взагалі без світла це катастрофа. Люди звикли, то ні інтернету, ні світла нет. Якщо що, от. Якщо нету світла, то нет і зв'язку взагалі. Це неудобство дуже сильно створює. Тривалі відключення електропостачання у селі траплялися й до війни, каже тамтешній житель Олег Савчук. Разом із родиною раніше їздили на відпочинок з палатками. Відтоді для побутових потреб придбали два генератори. Проблема то, що в тих, в кого є двоконтурні котли, то повинна бути електрика. І тоді потрібен генератор. Для генератора бензин. В нас єдина бензозаправка, і там нема бензину, тільки по старих картам. Щоб купувати бензин, ми повинні їхати на Бабурку. Для Олега пункт незламності – власна оселя. Разом із сусідами підготували альтернативні джерела живлення будинку. Грілка. Одна йде в генератор, одна йде в розетку. Вона включить, тільки треба вимкнути автомат, який йде на вулицю, і запитати тільки дом наш. Пральну машинку не пробували. Холодильник плюс морозильна камера, насос, у нас вода, насос со скважини йде. І світ везде, інтернет, телевізор, все працює. Ну, крім нагрівательних. Як зазначено на офіційних сторінках Біленківської громади, пункти незламності працюють цілодобово та безкоштовно в форматі тимчасового перебування аж до моменту включення світла. Проте на момент приїзду знімальної групи пункт незламності у дитячому садочку не працював. За роз'ясненнями журналісти Суспільного звернулися до голови громади. Світла не зачепіло, але на телефоні дзвінки вона не відповідає. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у встановлений законом час. Анна Черевата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.